Дія третя. Сцена являє собою ліс. Ява перша, дон Жуан у селянському одязі, зганарель, вбраний лікарем. Зганарель. Далебі, пане, ви повинні визнати, що таки моя була правда, і що тепер ми обоє переодяглися напрочуд спритно. Ніхто не вчепиться. Ваш перший задум був зовсім негодящий, а ця одежа наховає нас багато краще, ніж усе те, що ви тоді збиралися робити. Дон Жуан. Ти і справді виглядаєш хоч куди. Але де ж це ти викопав таке химерне вбрання? З ганарель де? Це одяг якогось старого лікаря. Його було заставлено в одному місці. А я його там надибав та й викупив, і довелося мені віддати за нього чимало грошей. А знаєте, пане, в цьому отязі мене вже шанують. Кого не стрінув, усі до мене вітаються ще й поради в мене прохають, як у тямущої людини. Дон Жуан, як то? Чоловік п'ять, а мой шість селян та селянок напосідалися на мене, коли я проходив, щоб я їм е, прираяв щось помічне від різних хвороб. Дон Жуан, і ти їм, звичайно, сказав, що ти, бе, ні ме у тому не тямиш. З Ганарель. Я? Та зроду віку. Я вирішив підтримати честь мого вбрання. І через те кожного вислухав. Побалакав із ними про їхні хвороби, і кожному прописав лікування. Дон Жуан. Які ж ліки ти їм порадив? З Ганарель. Та всякі, що тільки спадали мені на думку, їй право, пане. Поради я давав на вмання. А то було б сміху, коли б мої хворі раптом поодужували та прийшли складати мені подяку. Дон Жуан. А чому й ні? З якої рації? Не користуватися тобі з тих привілеїв, що їх мають усі лікарі. Коли хворі одужують, лікарі до того так само, як і ти, аж ніяк не причетні, і вся їхня майстерність чистісіньке кривляння. Трапився щасливий випадок, а їм слава. Так само може й тобі поталанити, ти можеш, як і вони, обертати собі на користь подовження слабого і приписувати своїм лікам усе, що може залежати від сприятливого збігу обставин та від сил природи. Занарель, як, пане? то ви такий самий невіра і в медицині? Дон Жуан, медицина одне з найбільших помилок людства. Занарель, як? То ви не вірите. Ні в Олександрійський лист, ні в Касію, ані в Блювотне вино. Дон Жуан, А чого я маю в них вірити? Зганарель. Та й бусурманська ж у вас душа. А проте ж ви самі бачите, що блювотне вино наробило великого шелесту останнім часом. Хто раніше в нього не вірив, ще й брав його на посміх, то й ті визнають тепер його чудові якості. Не більше як три тижні тому я сам на власні мої очі бачив його чарівну силу. Дон Жуан, а саме? З Ганарель. В одного чолов'яги вже шість день стояла смерть за плечима. Не знали, що йому й робити. Ніякі ліки не допомагали, та й надувалися кінець кінцем дати йому блювотного вина. Дон Жуан. І він одужав, звичайно. З Ганарель. Ні, помер. Дон Жуан. Що й казати, сила надзвичайна. Занарель. А щоб ви знали, Ці цілісінькі шість день не міг він померти, а тут узяв та й помер. Чи то ж таки неміцні ліки? Дон Жуан, твоя правда? Зганарель. Але облишмо медицину. Однаково ж ви в неї не вірите, та поговорімо про інше. Цей одяг додає мені розуму і мені кортить посперечатися з вами. Адже ж ви дозволили мені суперечки, пам'ятаєте? І забороняєте тільки докучати вам напученнями. Дон Жуан. Отже, зганарель, хотілося б мені вивідати ваші таємні думки. Та невже ж ви ані скілечки не вірите в небо? Дон Жуан, облишмо це. Зганарель, виходить, не вірите. А в пекло дон Жуан. Ет. Зганарель однаково. А в диявола скажіть, коли ваша ласка. Дон жуан. Так так. Зганарель. Теж щось не дуже. Ну, а в загробне життя хоч на макове зернятко вірите? Дон жуан, ха Ха ха. -ха. Жанарель, Ну, та й людина ж. Я б не взявся навернути вас довір. А скажімо, чорний монах. Що ви про нього думаєте? а? Дон Жуан. Забирайся ти під три чорти. Немили казна чого. Жанарель, Е, ні. Оцим уже я вам не поступлюся. Чорний монах так і є. Хоч на шибеницю мене почепіть, а я свого не подарую. Проте, живучи на світі, треба ж у щось вірити. У що ви вірите? Дон Жуан. У що я вірю? Занарель. А Атож? Дон Жан. Я вірю в те, Занарелю, що двічі по два чотири, а двічі по чотири вісім. Занарель. Добра мені віра й добрі догмати. Виходить, бачу я, що ваша релігія це арифметика. Та й набредеш людині отака нісенітниця в голову. Мабуть, частенько так буває. Що більше людина вчилася, то менше в неї олії в голові. Що ж до мене, пане, я, хвалити Бога, не такий вчений, як ви, і ніхто не може похвалитися, що він мене чогось навчав. Та, хоч і невеличкий, маю розум, та трішки того клею в голові, а проте краще на всьому знаюся, що наш світ не гриб і за одну ніч отако ні сіло не впало, не виріс. Дозвольте вас запитати, а хто ж створив оці дерева, ці скелі, цю землю і це небо, що простяглося над нами? Чи може, все це утворилося само собою? Або вас, приміром, узяти? Ось ви. Та хіба ж ви самі собою на світ з'явилися? Хіба ж не потрібно було вашій матері завагітніти для того від вашого батька? Чи ж можете ви дивитися на всі ті хитрі штуки, що з них складається машина людського тіла і? Не умлювати від захоплення над тим, як усе це одне до одного припасовано. Ці нерви, ці кості, ці вени, ці артерії, ці. як пак їх звати, ці легені, це серце, ця печінка та інші складові частини, які тут маються, і які. Ох... Та промовтеш, хоч словечко, перепініть мене, не можу ж я сперечатися, коли мені не перебивають. Ви навмисне мовчите і даєте мені балакати, щось хитруєте, дон Жуан. Я чекаю, коли скінчаться твої мудрування. З А я міркую собі ось як. Хоч би що ви казали, а є в людині щось дивне придивне. Таке, чого ніякі вчені не змогли б пояснити. Хіба ж не дивно, що ось дички я стою, а в голові мені щось існується, думає про сотню різних речей заразом та командує своїм тілом, як захоче. От схочу я, чи то сплеснути в долоні, чи руки дійняти, чи звести очі до неба, чи голову схилити, чи... Побаламкати ногами, піти праворуч, чи то ліворуч вперед, назад, покрутитися, крутиться і падає. Дон Жуан, маєш. Ось твоє мудрування і розквасило собі носа. Занарель туди, к бісу, та й дурний же я, що завівся сперечатися з вами. Про мене, вірте собі, у що вам заманеться, чи ж не однаково мені, що вас буде засуджено. На то вічну муку. Дон жуан. Одначе ми так захопилися мудруваннями, що, здається, заблудилися. Поклично того чоловіка та запитай у нього, як нам вийти на певний шлях. Дон жуан зганарель старець. Зганарель. Агов? Гей, чоловіче. Агов, куме. Чуєте, друзяко? Одне слівце, коли ласка ваше. Скажіть, спасибі вам, як нам пройти до міста? Старець. Та отаки все прямо і йдіть цією дорогою, панове. А коли вийдете на узлісся, зверніть праворуч, тільки я вам пораджу майте осторогу. Тут в околицях недавно розбійники завелися. Дон Жуан, дуже тобі вдячний, друже. Спасибі від щирого серця. Старець, чи не подасте ви мені якої милості, паночку? Дон Жуан. А, он воно що? Твоя порада не безкорислива, як я бачу. Старець, я бідний чоловік, паночку. Десять років живу один самотнім, у цьому лісі і до віку благатому небо за вас, щоб дало вам долю щасливу. Дон Жуан. Е, благай небо краще за себе, щоб воно дало тобі пристойну одежину, а чужими справами не клопочися. Зганарель. Ви не знаєте мого пана чоловіче добрий. Він вірить тільки в те, що двічі по два чотири, а двічі по чотири вісім. Дон Жуан. Що ти тут робиш у цьому лісі? Старець, цілі дні. — Богу молюся за здоров'я добрих людей, які мені щось подають. Дон Жуан, та не може того бути, щоб ти жив у злиднях. Старець, гай гай, пане. Коли б ви знали, як я бідую. Дон Жуан, жартуєш, брате. Людина, що цілісінькі дні молиться Богу, аж ніяк не може жити у злиднях. Старець. Запевняю вас, паночку, що найчастіше я не маю навіть і шматка хліба, щоб у рота покласти. Дон Жуан, от дивна річ. Погану ж на дістаєш ти за свою ретельність. Стривай, ось я дам тобі зараз Луїдора, але за це ти мусиш похулити бога. Старець, ой, паночку. Та невже ж ви хочете, щоб я вчинив такий великий гріх? Дон Жуан. То вже сам дивись. Хочеш ти заробити Луїдора, чи ні? Ось маєш. Це тобі, якщо ти хулитимеш бога. Стривай, спочатку похули бога. Ну? Старець. панночку, дон Жуан. А ні, то ти його не одержиш. З Та ну ж бо похули бога. Хоч трішечки, нічого тобі не станеться. Дон Жуан. Бери, ось він. Бери, кажу тобі, але мусиш спершу бога похулити. Старець. Ні, пане. Краще вже я помру з голоду. Дон Жуан. На, бери. Я даю тобі його з любові до ближнього. дивлячись у глиб лісу. Але що я бачу? На одного напало троє. Сили надто нерівні. я такої підлоти не попущу. Видобуває шпагу і біжить до тих, що б'ються. Ява третя, Зганарель сам. Зганарель. Мій господар, чисто невіжений, сам шукає небезпеки. А проте їй бо допомога його. Стала таки в пригоді, двоє примусили трьох накивати п'ятами. Ява четверта, дон Жуан, дон Карлос з Ганарель у глибині сцени. Дон Карлос, вкладаючи шпагу в піхви, втеча цих грабіжників свідчить про те, яку послугу зробила мені ваша рука. Дозвольте, шановний добродію, Подякувати вам за ваш великодушний вчинок, та, дон Жуан, я не вчинив нічого такого, шановний добродію, чого не вчинили б і ви, бувши на моєму місці. Наша честь заінтересована в подібних пригодах, а наглий напад отих негідників був такий підлий, що не стати їм на перешкоді означало б стати на їхній бік. Але ж даруйте, добродію! Яким чином потрапили ви їм до рук, Дон Карлос? Я випадково відстав від мого брата й усього нашого почту і заблудився. Намагаючись натрапити на їхній слід, я наскочив на цих розбійників, які спершу вбили мого коня, а згодом, коли б не ви, зробили б те ж саме зі мною. Дон Жуан, куди ви їдете, добродію? До міста? Дон Карлос. Так, але ми не збираємося в нього заїздити. Нам з братом доводиться кружляти по околицях через одну з вельми прикрих справ, які примушують дворянина віддавати і себе і свою родину в жертву суворим вимогам честі, бо ж у подібних випадках навіть успіх має завжди згубні наслідки. Якщо не розлучаєшся з життям, то в кожному разі розлучаєшся з королівством. Ось чому становище дворянина видається мені дуже сумним, вся його обачливість, уся шляхетність його власної поведінки не можуть гарантувати йому безпеки. Закони честі ставлять його в залежність від негідної поведінки інших, його життя, його спокій та його добробут залежать. Від примхи першого ліпшого зухвальця, якому заванеться заподіяти йому одну з тих тяжких образ, що призводять порядну людину до погибелі. Дон Жуан, Але тут усе ж можна потішати себе бодай хоч тим, що на такі самі небезпеки та життєві негоди наражаються й ті, хто легковажно заподіяв нам тяжку образу. А чи не буде з мого боку нескромністю? Запитати вас, у чому власне справа. Дон Карлос, тепер це вже не таємниця. І коли образу заподіяно, і справа набула розголосу, наша честь більше не вимагає, щоб ми приховували нашу ганьбу. Навпаки, всі мають знати не тільки про те, що ми прагнемо помсти, але й про те. В який спосіб ми наміряємося її здійснити. Отож, шановний добродію, не потаю від вас, тяжка образа, за яку ми хочемо помститися, полягає ось у чому. Нашу сестру звели і викрали з монастиря, і винуватець цієї образи, якийсь Дон Жуан Теноріо, син Дона Луїса Теноріо. Ми шукаємо його вже кілька днів. А сьогодні ранком навіть натрапили на його слід. Один слуга сказав нам, що він сів на коня, і в супроводі чотирьох, чи п'ятьох чоловік подався верхи вздовж сього Косогору, та всі наші зусилля були марні, нам так і не пощастило довідатися, де він подівся. Дон Жуан, А чи знайомі ви, шановний добродію, зо тим? Дон Жуаном, про якого ви розповідаєте. Дон Карлос. Ні, я з ним не знайомий. Я навіть ніколи його й не бачив і знаю про нього тільки те, що чув від мого брата. Але про нього шириться недобра слава. І життя тієї людини, дон Жуан, дозвольте, шановний добродію, перебити вас. Він до певної міри належить до моїх друзів. І мені не випадало б слухати, коли про нього говорять нечемно. Дон Карлос, з приязні до вас, шановний добродію, я не говоритиму про нього зовсім. Найменше, що я зобов'язаний для вас зробити після того, як ви врятували мені життя, це мовчати про людину, яку ви знаєте, коли нічого крім лихого сказати про неї не можу. Та хоч би і як ви з ним приятелювали, я наважуюся, проте сподіватись, що ви не схвалите його вчинку і не осудите нас за наше прагнення йому відомстити. Дон Жуан, навпаки, я хочу вам прислужитися і позбавити вас зайвого клопоту. Я друг дон Жуана, і щодо нього я вже нічим не зараджу. Але щоб він отак безкарно кривдив шляхетних людей, це річ неприпустима, і я ручуся вам, що примушу його дати вам сатисфакцію. Дон Карлос. Яку ж сатисфакцію можна дати, коли заподіяно таку тяжку образу? Дон Жуан. Першу ліпшу, що її зажадає ваша честь. А щоб ви не турбували себе довгим, шуканням, я беру на себе обов'язок влаштувати вам зустріч з Дон Жуаном у такому місці, де ви побажаєте, і в такий час, який ви будете ласкаві призначити. Дон Карлос, ця надія, шановний добродію, дуже приємна для тяжко скривджених сердець. Але тепер, після того, що ви для мене зробили. Мені було б надто боляче вплутувати вас у цю прикру справу, Дон Жуан. Наші взаємини з дон Жуаном такі близькі, що коли битиметься він, то мушу битися і я. В кожному разі я відповідаю вам за нього, як за самого себе, ви тільки скажіть, коли саме бажаєте, щоб він з'явився і дав вам сатисфакцію. Дон Карлос. Яка жорстока до мене доля. Я маю дякувати вам за моє врятоване життя, а дон Жуан, ваш друг. Ява п'ята, дон Алонсо, дон Карлос, дон Жуан з Ганарель. Дон Алонсо, звертаючись до свого почту, не бачачи ні Дона Карлоса, ні Дона Жуана. Понапувайте коней і ведіть їх за нами. Я хочу трохи пройтися пішки, помітивши їх обох. О небо, що я бачу? Як, брате мій, це ви і разом з нашим смертельним ворогом? Дон Карлос. Нашим смертельним ворогом? Дон Жуан, кладучи руку на Ефес шпаги. Так, я, дон Жуан. І, хоч вас багато, а я один, проте це не примусить мене приховати моє ім'я. Дон Алонсо, видобуваючи шпагу. А зраднику лихий, ти мусиш загинути і з Ганарель ховається, Дон Карлос. Ах, брате, спиніться. Він урятував мені життя. Коли б не його допомога, мене були б убили розбійники, на яких я тут наскочив. Дон Алонсо, ви вважаєте, що це може стати на заваді нашій помсті? Ті послуги, що їх зробила нам ворожа рука, нічого не варті і ні до чого нас не зобов'язують. Якщо рівняти послугу до тяжкої кривди, то ваша вдячність, брате мій, за таких обставин просто кумедна. А оскільки честь безмежно дорожча за життя, то ми, власне кажучи, нічим не завдячуємо цій людині, яка врятувала вам життя, але позбавила нас честі. Дон Карлос. Я, дворянин, брате мій, і знаю, яка існує різниця між життям і честю. І вдячність за послугу аж ніяк не стирає в мені почуття тяжкої образи. Але дозвольте мені. Відразу повернути йому те, що він мені позичив. Дозвольте віддячити йому за врятоване мені життя, відклавши нашу помсту, хай тішиться він ще кілька днів плодами свого доброго діла. Дон Алонсе, ні, ні. Відкладати нашу помсту це була б непростима необачність, а такої нагоди, може, й не трапиться вдруге. Небо нині нам її посилає, і ми повинні скористатися сього якнайкраще. Коли честь смертельно поранено, всі інші міркування не до речі, і якщо ви відмовляєтеся взяти участь у такій справі, ви можете собі йти і полишити на мене самого честь цієї славної помсти. Дон Карлос, благаю вас, брате, Дон Алонсо. До чого стільки зайвих балачок? Він мусить умерти. Дон Карлос, спиніться, брате, кажу вам. Я не допущу замаху на його життя. Присягаюся небом, що захищатиму його проти кожного, хоч би хто там був, захищатиму його моїм життям, тим самим життям, яке він щойно врятував. І для того, щоб ви могли влучити в нього. Вам доведеться спочатку проколоти мене. Дон Алонсо, як? Ви стоїте на бік нашого ворога проти мене? Замість того, щоб з'єднатися зі мною в єдиному чутті люті, що охоплює мене, коли я його бачу, ви виявляєте до нього почуття лагідні і доброзичливі. Дон Карлос. Брате, будьмо розважливі. У справедливій справі, помстимося за нашу честь без цієї несамовитості, яка охоплює вашу душу. Будьмо господарями над нашим серцем. Нехай же ваша відвага вільна від люті, слухається навіяння ясного розуму, а не поривів сліпого гніву. Я хочу брати покритий мій борг перед ворогом. І сплату цього боргу вважаю за найперший мій обов'язок. Якщо ми відкладемо нашу помсту, вона від того не втратить своєї сили, навпаки, вона ще виграє. І коли ми не вчинимо цього зараз, наша помста ще справедливішою постане перед цілим світом згодом. Доналонса. О, яка незбагненна слабкість, яке жахливе засліплення! Віддавати такому страшному ризику інтереси власної честі заради безглуздої думки про химерні обов'язки. Дон Карлос, Ні, брате, не турбуйтесь. Якщо я роблю помилку, я зумію виправити її і беру на себе піклування про нашу честь. Я знаю, чого вона вимагає від нас, і ця відстрочка на один день, до якої мене зобов'язує моя подяка. Ще збільшить моє палке бажання виконати повинність честь. Дон Жуане. Ви бачите, що я намагаюся віддячити вам за те добро, яке ви мені вчинили. На підставі цього ви можете зробити висновки і про інше, і вірити, що я з однаковим запалом повертаю всі мої борги, і що за образу я віддячу вам так само ретельно, як і за доброчинність. Я не вимагатиму від вас, щоб ви тут ось відразу пояснили нам свої почуття, і даю вам волю обміркувати на дозвіллі, що саме ви вирішите робити надалі. Ви добре знаєте, яку тяжку образу ви нам заподіяли, і я здаюся на ваш суд. Визначайте самі, якої сатисфакції вона вимагає. Щоб нас задовольнити, є засоби тихомирні. А є й жорстокі і криваві, проте, зрештою, на чому б не спинився ваш вибір, ви дали мені слово, що дон Жуан не ухилиться від зустрічі з нами. Не забувайте про це, прошу вас, і пам'ятайте, що в будь-якому іншому місці я мушу дбати тільки про мою честь. Дон Жуан, я нічого не вимагав від вас і виконаю те, що обіцяв. Дон Карлос, ходімо, брате, хвилина поблажливості не чинить ніякої шкоди суворій невлаганності нашого обов'язку. Ява шоста Дон Жуан з Ганарель. Дон Жуан, де ти там, з за... Ганарелю? З Ганарель, виходячи із своєї схованки. Що накажете? Дон Жуан, як, шахраю, ти тікаєш, коли на мене нападають? З Пробачте мені, панночку, я ж був отутечки зовсім близенько. Ця одежина, мабуть, діє, як проносне. Нап'ясти її на себе однаково, що ліків ковтнути. Дон Жуан, Ото зухвалець, хоч би прикривав свою полохливість якимось. Простішим покривалом. А чи ти знаєш, кому я врятував життя? Зганерель. Я ні. Дон Жуан, Братові Ельвіре. Зганарель. Бра... Дон Жуан. Він людина цілком порядна, поводився як слід, і мені дуже шкода, що ми не поладили між собою. Зганерель. Вам було б легко все це виправити, Дон Жуан. Так, але від моєї пристрасті до донь Ельвіри не лишилося вже й сліду. І взагалі будь-які обіцянки зовсім мені не по душі. В коханні я люблю свободу, ти ж все знаєш, і ніколи б не зважився замкнути я своє серце в чотирьох стінах. Я вже казав тобі двадцять разів, що маю природжений нахил линути душею до всього того, що мене вабить. Серце моє належить усім красуням, і всі вони можуть по черзі здобувати його і володіти ним стільки, скільки їм пощастить. Стривайно, що то за чудова будівля. Бачиш, он там, поміж деревами. З ви не знаєте, дон Жуан. Ні, не знаю. зганарель, — Так. То склеп, що його замовив для себе командор, незадовго перед тим, як ви його вбили. Дон Жуан. Ах, твоя правда. Я й не знав, що він тут. Усі навперебій розповідали мені чудеса про цю споруду та командорову статую. Мені хочеться піти подивитись. З Пане, не ходіть туди. Дон Жуан, чому? З Це нечемно йти дивитися на людину, яку ви вбили. Дон Жуан, навпаки, я хочу скласти цей візит на знак чемності, і командор повинен прийняти його дуже ласкаво, якщо він вихована людина. Ну, давай увідемо. Склеп розчиняється, видно статую командора. Згонарель. Ох, як же тут пишно. Які статуї, який мармур, які колони. Ох, як же пишно. Що ви на це скажете, паночку? Дон Жуан, скажу, що я ще не бачив, щоб чистолюбство мерця. Сягала так далеко. Дивна річ людина, яка задовольнялася за життя більш-менш скромним житлом, раптом схотіла мати таку розкіш, коли вона вже їй ні до чого. Зганарель. А ось і Командорова статуя. Дон Жуан. Сто чортів. Який чудовий вигляд має він у цьому вбранні. Римського імператора. Зганарель. Їй право, пане, пригарна робота. Чисто як живий, тільки що не говорить. Він так зиркає на нас, що я, мабуть, добре злякався б, коли б я був тут сам. Здається мені, що й йому не дуже приємно нас бачити. Дон Жуан. То не гаразд, це означало б, що він погордував. Моїм візитом. Запитаю нього, чи не бажає він забітати до мене на вечерю? Зганарель. Я гадаю, що він цього не потребує. Дон Жуан, запитай, й кажу тобі. жартуєте ви чи що? Та це ж збожеволіти треба, щоб ото так собі з доброго дива розмовляти із статуєю. Дон жуан, роби, що я тобі кажу. зганарель. От химерна примха. Сеньоре командоре, набік таку дурницю роблю, що ж самому себе смішно. Але так наказує мені мій господар. Голосно. Сеньоре командоре, господар мій дон Жуан, запитує вас. Чи не зробите ви йому честі завітати до нього на вечерю? Статуя киває головою. «Ай!» — Дон Жуан. Що таке? Що з тобою? Та кажи ж, чого ж ти мовчиш? З киваючи головою, як статуя. Статуя. Дон Жуан, ну? Далі. Що ти хочеш сказати, негіднику? Зганарель. Та ж я кажу вам, що статуя. Дон Жуан. Ну, далі, далі. Що там статуя? Я тебе уб'ю, якщо ти не скажеш. Зганарель. Статуя? подала мені знак. Дон Жуан. Ха, хай тебе чорти візьмуть. цього ти паскудний. Зганарель, вона подала мені знак. Кажу ж вам, хрест мене вбий на власні очі бачив. Підіть побалакайте з нею самі, якщо не вірите. Може. Дон Жуан, Ходім, пройди світе. Ходім, я доведу тобі, я покажу тобі, який ти боягуз. Гляди мені. Чи не бажає сеньор Командор завітати до мене на вечерю? Статуя ще раз киває головою. Зганарель. Я й десяти пістолів не дав би за таку розвагу. Та як же, пане? Дон Жуан. Назад ходімо звідси. Зганарель сам. Ось вони, оті вільнодумці, які ні в що не хочуть вірити.